Все у нас пішло. Так, значить, організаційні моменти. Значить, перший наш модуль, ми здаємо тільки дві лабораторних роботи. Що це у нас? Це у нас, значить, програмування нашої SPV-266, просто там сервомотор, лампочки, от, і що там у нас ще, індикатор освітлення. В общем, коротше, ця лабораторна робота, вона є. У нашому плейлисті можете побачити, як це зробити. Друга лабораторна робота теж я вам показую, є запис відео, як підключити цю інтернет-річ до мобільного телефону. І при натисканні на кнопку, значить, там у нас мигає лампочка. Тобто така от проста. І буде ще третя лабораторна робота по інтернет-речам обов'язково, тому що ця інтернет-річ, вона повинна не тільки, значить, керувати, ну і показувати. Тобто я повинен вам обов'язково розказати, як на мобільному телефоні бачити з цього стенду там температуру, вологість, освітлення. Тобто те, що приходить раз в зворотний бік з мобільного телефону, вмикати, вимикати всі три лампочки, повертати оцей сервомотор туди-сюди і на цю стрічку, там кольорову стрічку, змінювати її кольор. Тобто три на вход, три на вихід із мобільного телефону. Оце обов'язково, щоб ми завершили цю тему інтернет-речей. І от після цієї третьої лабораторної роботи вона переноситься у другий модуль. От. Це у нас і буде завершення наших інтернет-речей. Як ви побачите, досить нескладно, от, досить цікаво, тому що ці знання, ну, вони дуже практичні. Можна вдома приєднати цю інтернет-річ і там все мирити дистанційно і керувати дистанційно. І у вас вже буде реальне вміння, як це зробити. Тобто цю лабораторну роботу я запишу, значить, на ці вихідні, викладу і у наш этот самий плейліст. Вот, і цю, так би мовити, третю лабораторну роботу ви її зробите для другого модулю. Ну, а далі у нас у другому модулі піде нова тема, принципово нова тема, яка пов'язана з, скажімо так, аналізом зображень. От, тому у нас що там, це саме, у нас же ж там штучний інтелект та аналіз даних. От. І, значить, для чого нам потрібні інтернет-речі? Тому що ці, значить, роботи і так далі, роботехнічні системи, вони можуть керуватися дистанційно, правильно, через інтернет. Тому от інтернет-речі, вони підходять до цього дуже, дуже класно. Но у нас наші робототехнічні системи ще повинні вміти бачити, значить, середовище, от, орієнтуватися у просторі. От, розпізнавати там щось так, таке інше. От, тому у нас буде слідуюча частина, другий модуль, він буде посвячений лекційно і лабораторно. Це буде, я гадаю, що це буде більш цікаво для вас лабораторно, тому що вони будуть десь такі, так би мовити, з художнім напрямком. От, і, значить, там ми будемо вчити наших роботів, наших, значить, комп'ютерів, щоб вони розуміли, що вони бачать між перед собою. Ну і там якось це виділяти. Ну, наприклад, що нам треба виділити для робототехнічних систем? Тобто, наприклад, у нас є така рука, вона повинна розуміти, що перед нею, і виділити, наприклад, там якісь там яблука або помідору на фоні зеленої листви, розумієте? І схватити її. Треба? Треба. Вона повинна це зробити автономно. Наприклад, там, у військових там, ми повинні виділити якогось там, значить, там ворога. От. Виділили, там кулемет автоматично на нього навели і вистрілили. До речі, я таки чув, що от такі от автоматичні системи наведення, чому вони дуже опасні, небезпечні, тому що їх там немає людини, розумієте, і тому такі системи, їх не видно у бачення оце. От. Тобто стоїть така так звана турель, там стоїть цей пулемет, автомат. Він холодний, такий же, як і середовище. Значить, знайти його за допомогою термо неможливо. От. Но він бачить, значить, у інфрачервоному, значить, спектрі людей. От. І там стоїть автоматична система, яка виділяє цілі, і там він автоматично стріляє. Тому от така, по, значить, відгукам, даже краще, ніж людина, точніше, ніж людина це робить. І його майже неможливо, ну, скажімо так, виділити на фоні там листви та все інше, тому що там нема людини, розумієте? Тобто ця система технічного зору, вона вже працює. Далі, які у нас там? Безпілотні автомобілі. Ну, це вже ви зрозуміли, да?
треба зрозуміти, де дорога, де люди, щоб задавити, не задавити, приїхати там, повернути та таке інше. Дуже там дуже серйозна, що важливо, дуже відповідальна тема технічного зору у безпілотних автомобілів. Далі, де у нас ще технічний зір? От він у нас є у виробництві. Наприклад, у нас є якась там конвеєр. На цьому конвеєрі стоять якісь роботи, які там роблять, допустимо, автомобіль. От їм треба бачити, що там перед ним. Тому що не всі, ну, така, можна і всліпу це робити, просто по координатам. Ну, не кожен раз є можливість там точно встановити цей корпус, там плюс-мінус пів міліметра. От, тому треба трошки бачити, щоб там скоригувати свою оцю штуку. У медицині, от, наприклад, є, значить, передача малюнка, ну там не треба розпізнавання. Хоча треба, буває, є розпізнавання, коли значить, можна замінити спеціаліста і аналізувати, наприклад, рентгенографію легенів. І там побачити, там є якісь там спотвори у цих легенях або немає. От, тобто можна за допомогою нейромережі це впізнати. Там, я знаю, що от, роблячи під мікроскопом, значить, бачать клітини, от, і там треба зрозуміти, ось цей надріз, там, не дай Бог, там є рак або немає рака, розумієте? От. І от я коли сам побачив, я сам не зміг зрозуміти, там є ракові клітки, клітини або їх немає. Ну, треба, спеціаліст мені сказав, от вони такі от, з такими острими кутами ці клітинки. Дійсно, там можна їх потім виділити і побачити. Коротше, от дуже багато, значить, таких от прикладів технічного зору, от, які роблять це автоматично. От у нас буде така цікава тема. От, ну, значить, давайте я включу, значить, нашу презентажку. От, і ми побачимо, що там, як воно. Так. Значить, зветься у нас друга половина нашого модуля CV або Computer Vision, тобто комп'ютерний зор або технічний зор, можна ще сказати, так більш зрозуміло. Значить, ну тут така шутка, задача, які потребують технічний зор. Ну, ви розумієте, да, така от ялинка, от, і там наші от такі, от, значить, ну, наші Boston Dynamics випускає таких робособак. І, абсолютно зрозуміло, що щоб отак от зробити, треба, щоб ці роботи, вони що, мали технічний зір. Тому що якщо не буде зору, воно не зможе так стати і там поставити на ялинку цю штуку. От. І треба сказати, що вроді би така проста задача, але потім ми з вами побачимо, що зробити таке саме, щоб автоматично вони самі стали і бачили цю ялинку, могли орієнтуватися, зовсім-зовсім непроста задача. Ну, значить, зір у дронах, зрозуміло, він може бути не автоматичним, а просто передавати зображення для людини. От. А ми будемо з вами говорити об автоматичному, коли робот сам зрозуміє, що він бачить перед собою. Ну, ось щось так от може виглядати це бачення дрона. От, воно там, бачите, усілякі там є коригуючі елементи, і таким чином там можна зрозуміти, де у нас центр, бок і так далі, і так далі. Далі, те, що я вам сказав, зір для маніпуляторів і виробництва. Ось у нас така роборука, якась там щось робить, ставить якусь заготовку в наш станок. Он, бачите, на задньому плані станок, вона повинна цю заготовку взяти, зорієнтувати у просторі, правильно туди вставити, ну і так далі, і обробити. Тобто тут вже ж можна і всліпу це робити, просто по координатам, але цей стол і так далі, він може стояти некоректно, і ці штуки, вони там у цих от, значить, дирочках, вони можуть трохи зміщуватися і так далі, і так далі. Тому зір край дуже бажаний. Ну а ось у нас, значить, така от лінія конвеєрна збору автомобіля, бачите, дуже складна частина. От, і тут вже є отакі от роботи, які все це роблять автоматично. От, вони там самі під'єднують це все діло, я в шоці. От, дуже складна така штука, щоб це зробити, щоб воно другу не мішало, хоча вони стоять дуже, значить, дуже плотно друг до іншого, один до іншого, і от вони все автоматично все роблять. Ну, це взагалі якась фантастика, якийсь космос, щоб таке зробити. Ну, без технічного зору це, я гадаю, що це просто неможливо. Ну, і що треба сказати? Ну, значить, як от така от, да, от задача, значить, виявляється, що вона дуже складна, щоб це зробити. От. І ми з вами почнемо з самого-самого простішого, самого простого, щоб зрозуміти, як взагалі зроблен зір. Тобто, да, от як ми слухали там, і будете смотреть, но не будете видеть, да, і будете бачити, ну тут немає іншого слова, ну не будемо, скажімо так, ну не будете розуміти, що перед вами. Тобто уявляється, да, що у нас, наприклад, є камера, ця камера подає якесь зображення,
І нам по житті уявляється, що ну все зрозуміло, ну да, вже ж це там, ну що там, екран, це ось клавіатура, це ж зрозуміло, само собою. Ну, з'ясовується потім, що для того, щоб навчити машину розуміти, що перед нею, це зовсім непроста задача. До речі, у нас, значить, у нашого мозку, значить, зорові центри, які обробляють зображення, вони досить великі. Вони там близько, не пам'ятаю, ну, 1/4 або 1/5 усього мозка, вони, значить, у нашого мозку, вони, значить, як це, займають. Вот. І, значить, вони знаходяться на нашому затилку, тому що, не дай Бог, там упасти задом, затилкою, значить, якщо буде у нас травма, там, або асфальт, або таке чи інше, якщо там буде кровозліяння, вот, то ці, значить, зони перестають працювати, і людина, незважаючи на те, що у неї прекрасні очі, все нормально, но вона нічого не буде бачити. Чому? Тому що зор, він, скажімо так, це не тільки очі, це ще обов'язково треба мати, от там у нашого мозку, обробляючі центри, які розуміють, що перед ним. До речі, значить, важливість цих центрів, да, і от коли ці центри, не дай Бог, вони не працюють, людина, вона сліпа, вона нічого не бачить. Уявляєте собі, отак от така складна система. До речі, я вам скажу, що оці обробляючі системи, вони складні, щоб зрозуміти їх складність. Перше з цим зіткнулися лікарі, коли вони, значить, вилікували людей, котрі, значить, були сліпі від народження. От, наприклад, у них там була катаракта. От. Потім з'явились технології, коли вже людство воно мало у змозі цю катаракту видалити. От. Значить, видалялася катаракта, значить, зрачок він став прозорим, становився прозорим, глаз, так скажімо так, відкривався, людина починала бачити. Ну і лікарі думали, ну ось, зробили глаз, і все, людина зможе зрозуміти, ну, побачити, все буде гаразд. І тут їх, значить, вони були дуже приголомшені тим, що це майже нічого не допомагало. З'ясувалося, що ось ці от центри, які от там у затилки там знаходяться, завдяки тому, що ці центри туди не поступав ніякий сигнал, там не були сформовані нейромережі, які розпізнаються зображення. Уявляєте собі, який був жах. Тобто людина, вона мріяла, що зараз вона побачить, значить, їй відкривало зір, а аналізувати цей зір було нічим. Тобто вона не розуміла, що вона бачить перед собою. Вона доторкалася, наприклад, до стула і говорила, а що, а це він отак виглядає? На самому, ну, як це, у реальності. Да, він так виглядає. А я уявляла собі зовсім інакше. Ну, тобто вона щупала до цього цей стул, і там вона приблизно там уявляла собі у голові, як це от виглядає. А потім казав, а що, якщо я побачу з того боку або з того боку, і стул що, у нього зовсім інша форма? Да, зовсім інша форма. Розумієте? Тобто коли людина її трогала, так би мовити, оце от осязання через пальці, воно дає чітку форму, воно не залежить від того, як ви справа, зліва підійдете і так далі, розумієте? От. А зор з'ясовується з тим, що якщо ви бачите справа, зліва, зверху, то стул має зовсім іншу форму. От. І таким чином, значить, наш орган почуття як зір, він має, скажімо, навіть якісь ось такі от недоліки, або, скажімо так, треба дуже мати складну обробну систему, яка б от розбиралася, що це і так це стул, і так це стул, розумієте? От, наприклад, у очки там, значить, вони ж зовсім по-різному виглядають, якщо з різного боку на них бачити. А коли ми їх щупаємо, то ну, там стабільно у нас ці відчуття, розумієте? От. І що, до чого це виходило? Значить, ці люди нещасні, вони дуже довго вчилися, тренували свій зор для того, щоб розпізнавати, що це і як це. Більш того, з'ясувалося, що баланс білого кольору у них не був автоматичним, як у нас. І, коли вона кусочок сахара, білий кусочок сахара, виносила ця людина з світла, ну, з вулиці домой, а дома там лампочка жовта, от. Ну, ми знаємо, що цей сахар все одно білий, розумієте? А у неї це не працювало, значить, на вулиці він білий, а у кімнаті він становився жовтим. Що це таке? Чому у нього змінився там колір, розумієте? Значить, і по статистиці тільки більш біля 20% людей, вони були у змозі, значить,
значить, це новий орган співчуття, як зор, інтегрувати у свою свідомість і їм користуватися. 80% потім пілювали на це діло і рухались по кімнаті, просто от, додоркуючись до цих от, на предметів. Гляді собі. От. От, на жаль, такі історії не розповідають. Но, ну, коли, значить, людина у дитинстві, у неї був зор, а у дитинстві ці нейромережі дуже швидко там, значить, так би мовити, вони робляться, вони будуються, от. А потім вона цей зор, ну, значить, загубила, то у неї все нормально. Знову відкривалися глаза, нейромережі там оставалися, все було чітко, вона це все, значить, орієнтувалася в просторі. Ну, а якщо з народження, то ось була така штука. Навіть от такий от приклад, значить, один, значить, чоловік, він дуже довго тренувався, і, в принципі, майже-майже він от вже міг користуватися своїм зором, як і звичайні люди, і навіть він катався на лижах, от, і була така історія, що він спускався з гори, а там була така тінь велика від цієї вишки, там, або від чогось там була така тінь, ну, прямо вона падала на його, значить, його доріжку. От. І він не зрозумів, що ця чорна тінь, що це тінь. Він подумав, що це яма. І він став об'їжджати ось цю тінь, ну, я вже ж програв. От. А потім з'ясувалося, що це, от, ну, він не зрозумів, що це яма. Тобто, уявляєте собі, як важливо зрозуміти, що перед нами. Інтерпретувати, знайти і так далі, і так далі. Тобто, зір – це не така проста річ. До речі, як бачить комп'ютер те, що йде, допустимо, з відеокамери до нього? Це просто набор кольорових п'ятін. Все. Це просто от п'ятна. Що ці п'ятна означають? Нічого не зрозуміло. Навіть зрозуміти форму, це що, квадратне п'ятно, там кругле, еліпсоїдне і так далі. Як цю форму проаналізувати? Це теж велика і складна задача. Просто виділити п'ятно, оце п'ятно жовте, а оце червоне, оце якесь таке, не таке, ще складніше. А якщо речі загороджують один одному, там вони не словиться одна на іншу, то ще складніше це зробити. От. А крім цього, у наш зор, він не просто розуміє, що перед ним, а ще наш зір, він об'ємний, 3D, стереоскопічний, у нас ще є відчуття далі, глибини сцени, що ближче, що далі. Тобто, більш того, наш мозок, крім того, що ми розуміємо, що перед нами, він користується не одним глазом, а двома глазами. І завдяки цим двом глазам, да, двом очам, от, ми можемо зрозуміти, що далі, а що ближче, розумієте? Це ще одна велика і дуже складна функція, яка нам все це робить. От. Ну і тому от ми з вами почнемо, значить, навчати цих роботів, там, контролерів, комп'ютерів, робити таким чином, щоб вони розуміли, що перед ними. Ця задача дуже складна, і вона і досі, ну, скажімо так, не вирішена у повній мірі. От, но вже є досить великі успіхи, непогані. От. Скажімо так, ідеальний зор, як у людини для безпілотного автомобіля, ще не зроблен. Вони вимушені користуватися не тільки камерами, але вимушені користуватися і лідарами, і ультразвуковими датчиками, які доповнюють цю всю систему, щоб машина бачила, що перед нею, що збоку, що позаду і так далі, яка відстань. Точно цю відстань оцінювати і так далі, і так далі, тому що це не зроблено до сих пор. Незважаючи на великі потужності наших комп'ютерів, написані гарні бібліотеки, натреновані нейромережі і так далі, і так далі, ще ми не наблизились ідеально до зору, як бачить наша людина. Ми, ну, приблизно там 50, 70, 80% того, як бачить людина, ми вже зробили. Це великий шлях. Приблизно, ну скільки там, років 30-40, це у нас от йде ця система, коли камеру вперше під'єднали до комп'ютеру, або подали картинку на наш комп'ютер для того, щоб цей робот орієнтувався, з того моменту і почалася у нас обробка нашого зображення. Зараз, одну секундочку, вибачайте, і ми з вами продовжимо. Секунду. Вмикаю далі. Що у нас значить з нашим технічним зором? Значить, наш комп'ютер бачить усі наш, те, що знімає їм камера, ось таким чином. Він бачить просто чорні, сірі, білі плями або кольорові плями. Більш того, він навіть цей колір не бачить. Ви розумієте, те, що ми бачимо у вигляді кольора, це те, що наш мозок, значить, робить таке відчуття. Значить, червоний колір, зелений та інший колір – це наше відчуття. У реальному житті немає кольорів. Є просто довжина хвилі радіоволни, яку ми називаємо світло, розумієте?
Тобто, якщо що таке, значить, наш світ, да, як він там, не знаю, як це слово на українській мові, от. Це у нас звичайна радіоволна, ну дуже-дуже високої частоти. Значить, довжина цієї хвилі у нас від 400 до 800 нанометрів. Якщо перевести у герці, то у нас терагерці, розумієте? Дуже висока частота. От. Ну, можна уявити собі таким чином, що от у нас є антена, і вона працює на частоті там 5 ГГц, вона працює на частоті там 700 терагерц. От. І прямо з цієї антени просто лунає світло, йде світло. Ну, ця антена, вона не горить, вона не нагрівається, просто от така от радіохвиля з такою високою частотою, що от у нас йде таке світло. Так от, що це означає? Якщо у нас частота висока, то наш мозок ці високі частоти перетворює у співчуття синього або блакитного кольору. Якщо частота у нас низька, наприклад, там, значить, не знаю, скільки там цих терагерц, але там по довжині хвилі, то він перетворює у червону. Тобто це наше відчуття. Яке відчуття є у нашого комп'ютера? А от таке відчуття. Він бачить усе-все просто у вигляді цифр. Ну, отут зроблено таким чином, що 0 – це у нас білий, значить, яскравість, а число 255 – це у нас чорна яскравість. Ну, якщо ми візьмемо реальний, значить, наш пент, то там навпаки. Тобто ми, наприклад, от ми, наші кольори, значить, самий чорний колір – це у нас по нулям, самий білий колір – це у нас 255. Бачите, 255, 255, 255. Значить, наш зір зроблений таким чином, що наш, те, що ми бачимо, розбите на три частини по частоті. Перша частина, ми, ну, так, скажімо так, уявляємо, що це червоний, друга частина, що це зелений, третя частина, що це блакитний. Існують інші животні істоті, наприклад, там якийсь рачок, у нього 24 таких компоненти. Уявляєте собі, наскільки кольорове зображення він бачить. Нам це і не снилося, розумієте? У нас як зроблено зір? Дуже просто. Значить, то ми бачимо червоний, зелений та блакитний. Якщо ми змішаємо зелений з червоним, то буде щось посередині, жовтий колір. Якщо ми змішаємо зелений та синій, у нас буде блакитний такий колір. Якщо ми змішаємо синій та червоний, у нас буде отакий от малиновий колір, розумієте? От. Значить, фіолетовий колір взагалі монітори фіолетовий не показують. Це ще синє і синього. Це не путати з малиновим. Малиновий – це поміж синього та червоного. Зрозуміли? Тобто ми бачимо, що це все, так би мовити, уявлення. Уявлення. Це, так сказати, інтерпретація оцього всього. От. І те, що бачить, значить, наш комп'ютер, от він бачить оце, він не бачить навіть оцей сірий колір. Він бачить число. От ми беремо, наприклад, отаке от число 164. Окей. А якщо ми його зальємо от сюди, от, то він буде відповідати отакому, от значить, от такому рівню сірого. От. Но це теж наша інтерпретація. У реальності наш комп'ютер не бачить цих кольорів, він бачить тільки числа. І що це означає? Як ви гадаєте, на що ці числа вам, що вони вам, ну, напоминають, да? На чого воно схоже, то мені скаже, ці числа у таблиці. Є щось таке відоме, похоже? Бачили щось таке? Да. Ну, де такі таблиці є? У якому додатку Microsoft Office, хто мені скаже? Ну, Excel, Microsoft Excel, знайомі з таким додатком? Так. Вот. Ну, значить, комп'ютер бачить увесь навколишнє середовище у вигляді Excel. Тобто ми бачимо, як там обличчя, там колір ми бачимо. Ніфіга подобного. Наш комп'ютер бачить тільки і тільки цифри і все. Тобто, розумієте, наскільки різним може бути бачення? Він бачить весь мір скрізь екселівську таблицю. Жах якийсь, правильно? Вот. Значить, ну от це перше таке несподіване, да, для вас. Я думаю, що ви так не думали. От. Ну і далі ми з вами що підемо? І як ось з цієї таблиці зрозуміти, що це, ну, що це за цифра, як ви гадаєте? Що це за циферка? Ну, шановні, ви мене просто пугаєте. Ну, ми ж люди. Що це за цифра? Оце от. На що вона схожа? Нолік. Ну, який же? Восьмерка. Що? Ну, просто коса крива. А. Восьмерка. Написана вручну, розумієте? От. Но, щоб зробити, зрозуміти, що це восьмерка, о, це дуже довгий шлях, правильно? От.
То як ви гадаєте, як це зрозуміти, як от виділити цю восьмерку у вигляді цифр? Хто мені? Є якісь ідеї? Ну, кожному кольору своя цифра. Да. Тобто ми бачимо, що основний, значить, колір це у нас чорний. Да? Чорний відповідає, значить, біля 200, 200 та більше. То ми можемо що? Ми можемо кожну цю камірку. Ага, 163, ні, це нам не підходить. О, 225 підходить, 255 підходить, це підходить. І ми можемо оці циферки, які більше, ніж 200, так зв'язати якоюсь там, ну, зрозуміло, ну, не ніточкою, якоюсь там відрізками такими, правильно? А потім по цим відрізкам ми можемо, ага, значить, відрізок, якщо йде так, потім так, потім так, потім так, то це схоже на якесь там число. Зрозуміло ідею, так? Да? Значить, приблизно так воно і робиться. Ну, от, наприклад, ми беремо таке зображення. Значить, комп'ютер нічого не розуміє, хто перед ним, що перед ним. Це просто набор кольорових плям. І все. Но якщо ми знайдемо якісь там точки специфічні, от, наприклад, край підбородка, тут білий, тут чорний. Ага, понятно. Тут край, виділили край. Знайшли три точки, з'єднали між собою такими відрізками, бачите? І ось така от у нас замість цього обличчя, наш комп'ютер нічого не розуміє, що тут у нього морщини, що це у нього вуха, що це ще. Для нього взагалі це не існує, це просто пляма і все. Але коли ми перетворили ці відрізки, можемо сказати, ага, якщо відрізки так от розташовані або так, то це там Вася. А якщо відрізки інші, то це Петя. Тобто зрозуміло, як це так странно, да, це працює. Ну, це не дуже так зрозуміло, але всі бачили фільм «Термінатор». Бачили фільм «Термінатор»? Другу частину. Ну, не дивилися, але бачили. Я тільки першу бачила. От. Значить, хто пам'ятає, що коли він заходить, цей «Термінатор», у бар, і він там що там, місцевою хуліганською бандою, він там розбирається. Бачили таку штуку, ні? Так, да. Бачили. Значить, як він там розбирався, що і хто перед ним? Тут дуже, до речі, дуже класно там було показано от іменно цей технічний зір. Там знайшов такого, от, значить, головного вишибалу, да? І що тут він зробив, яку операцію зробив його мозок кремнієвий, що він там зрозумів, хто мені скаже? Виділив. Кого? Аналіз що? Що, контур виділили? А скажіть мені, а навіщо йому цей контур був потрібен? Що він шукав у цьому барі? Він же голий туди попав, да? у той час. Що йому було потрібно? Так, ну давайте, якщо ви не бачили. Одяг. А? А, одяг. Одяг, да. Значить, що він повинен оцінити був у цьому випадку? Свій розмір. Розмір, да. Тобто він шукав за допомогою контура, бачите? Що ви тут написано? Візуал, що тут написано? Що це за слово? Чоловік. Мейл. А? Чоловік. Да, тобто він не тільки там контуровий, він зрозумів, що це людина, це чоловік. Потім у нього режим сканування, якісь тут цифри страшні написані. Сайз, що це означає сайз? Розмір, асесмент, ну я не знаю, що це за слово, це аналіз, який тут робиться, тобто у нього зору. Так, що ми йдемо далі? А що тут він аналізує? Угол. Так, якийсь угол, дігрі, да, якийсь абсолют, далі. Чексум, контроль нашої суми, екстраполяшн. Що таке екстраполяшн? Не знаєте? Це так, обгорнення, скажімо так, обгорнення, да? Якийсь левел, якийсь рівень, потім що таке грід, хто мені скаже? Грід. Сітка. Сітка. Прецижен. Що таке прецижен? Точність, правильно? От, якийсь там режим, критерії, бачите? Що це за критерії? Різ, вага. Да, вейт, вага, хейт, висота, нек, не знаю, що це таке. Далі, що написано? All measurements. Що таке all measurements? Усе підходить. Ну так, да. Measurements – це вимірювання, да? Всі зміріння. Встановлені для рівня 3.3.43 толеренс. Що таке толеренс? Толерантні, не підходить воно. Да, ну це неточність, скажімо так. Виділи форму, так. Далі, що от він там побачив, що і у нас що? Він порівнює усе, що він побачив перед собою, з чим? З тим, що йому треба. Він знає про себе, що йому треба, розумієте? От. І що головний висновок, який тут? Що тут написано?
Що означає матч? Що це означає? Підходить, Що це підходить. підходить? От, ну, то есть, да, зрозуміло, да, аналіз, от які цифри аналізу, скан, режим, там розмір підходить, асесмент, значить, асесмент це не завершен, комплект завершен, fit probably reset to acquisition mode speech level. Ага. Зброс для того, щоб розмовляти. Бачите, він це мовчав, потім він перейшов на рівень розмови 78. Так, priority defense system set, active status level. Ну, в общем, отак от приблизно я вам скажу, що відомо консультанти, які консультували цей фільм, значить, вони, ну, непогано, даже от якщо це просто покадрово побачити, абсолютно тут, ну, скажімо, не мусор написаний, дуже логічно все написано, оця от штука. Тобто таким чином, от машина, цей робот, він таким чином розуміє, що йому потрібно. А вже ж, а ми так думаємо, коли ми це все підбираємо? Да не думаємо, у нас все, де це все знаходиться? У нашій свідомості або у підсвідомості, хто мені скаже? У У підсвідомості. підсвідомості. От ви йдете по вулиці, побачили чоловіка, і от вам він не нравиться, і все. Ось ви дівчата, дам якийсь хлопець, ви побачите, о, от, понравився. Чому він понравився? Хрін його знає, правильно? Хто цей вивід робить? Свідомість або підсвідомість? Підсвідомість. Підсвідомість. А як вона робить? А ну давайте ми з вами поговоримо. Як вона? Тобто ми з вами будемо програмувати підсвідомість нашого робота. От. Як тут він зрозумів, що це йому підходить? А ну Ну, давайте по певним програмісти. критеріям. Да, а критерії, як ну, от, а детальніше, як от це от критерії? Звідки ля вони Одяг взялися, ці критерії? сформувалися з часом. Ні, ну тут У нього конкретно, конкретно. якась вимірительна система, скоріш за все, ну, завдяки якій він може побачити, що, ну, і, типу, якого все розміру, якого цього. Так. Тобто те, що у нас в навколишньому середовищі він знайшов, там щось знайшов. Потім він що потрібен зробити? Що вона йому підходить, не підходить? Яка повинна бути зроблена операція? Проаналізувати, Як? порівняти З чим? і Ну, зі як? своїми критеріями, О, з за тим, що бачить. своїми, за своїми. Тобто в нього є, бачите, внутрішня база даних. Ой, вибачайте, внутрішня база даних. То він знає, що йому треба, і порівнює з тим, що є. Якщо воно співпадає, то тоді да. А це значить, що якщо ви бачите гарного хлопця, що це що означає? А ну давайте, додумайте. Меч. А? Меч. Меч. Значить, щось всередині вас вже існує такий образ, ви просто його не знаєте. Ну, коли він співпадає, ви. О, оце от оно. Тобто він існує уже в вас. Ви просто його не знаєте. Ви можете його знайти тільки по вашому відчуття от таке. Ага, відчуття зробилося. Що, як цей образ знайти? Йдете у Google, берете велику кількість там чоловіків. Ага, оце мені подобається. Хоп, відклали. Знову там мільйон чоловіків. Оце подобається, відклали. І от ви потім таких чоловіків відкладених можете побачити і сказати: я знаю, що в мене всередині сидить. Да? А сидить воно, ну от воно може на тато бути схоже, оцей образ, а може на якогось там артиста, там, а може взагалі, і таким чином можна впізнати, а що у підсвідомості там сидить. Розумієте? Ось такі от цікаві штуки, якщо просто подумати, то ми можемо заглянути в нашу підсвідомість, що там є, і краще себе узнати. Ось така от річ. Ну, а крім того, що тут що? Тут просто у нас вимірювання. Знаємо, що у нас всередині, значить, співпадає, не співпадає. Ну, така операція, ну, більш-менш така, ну, не дуже складна, скажімо так, правильно? А є там ще один кадр, бачите? Отам така тітка є, от. І що тут написано? Що він знає, що це хто? Що це значить, чоловік або жінка. Де тут написано? Як ви гадаєте? Жінка на фімейл, Да. аж ці. Бачите, написано female. Тобто він навіть там форму не виділяє, нічого, так хопа. Та це ж це фімейл. От. Ну, для того, щоб зрозуміти, що це фімейл, ви зрозуміли, да, що це ще більш складна операція. Ну, наприклад, як відрізнити обличчя там, чоловіка від жінки?
Ну, не так-то просто, да. Ну, можна сказати, що підбородок більш такий гострий у жінок. У мужиків там такий він більш квадратний. Да? Ну, а так все майже таке ж саме. Ну, там є якісь тонкощі співвідношення, що от ми якось підсвідомо. Ну, да, це жінка. А що, не зрозуміло, що? Я точно. Що він точно? Як він точно? А нам треба буде розбиратися. Ну, не, значить, не з обличчям, але щось таке подібне ми з вами будемо робити. Тобто тут вже ще більш складна операція розпізнавання істоти. От. Значить, для того, щоб це зробити, це зовсім непроста річ. Наприклад, з'ясувалося, коли вперше зіткнулися з такою проблемою, а як нам відрізнити, що у нас на екрані? Собака чи кошка? І тут з'ясувалося, це непросто зробити. А є у вас якісь там. Ну, думки, як можна от, аргументами, не аргументами, а так би мовити, алгоритмами сказати, оце точна собака, а це точна кошка. Ну, подумайте, от як вам? Розмір хвоста, розмір шерсті. Так. Ну, буває, кошки там, да, вони ж різні бувають кошки, да? Бувають і длинношерстні, бувають короткошерстні, собаки бувають теж з різних. Вуха. Вуха, ага. Повуха. Так, ну да, вуха, а бувають вуха у собаки такі, вони лежать донизу, правильно? Отакі от. Ну, не торчать отак, а да. Ну і не зовсім те, що. Ну, от. То що означає? Значить, да? Що, є ще думки? Ну, треба брати сукупність тоді О, параметрів. правильно, треба взяти совокупність. Більш того, я вам скажу, що коли почалися ці задачі, ще не було нейромереж. То з'явилася так звана нечітка логіка, фазі логік. Що це означає? Це означає, що у звичайної логіки або ми йдемо туди, ми то ми йдемо туди, ти не туди ходи, ти сюди ходи, як в тому старому фільмі, да? То нечітка логіка, вона говорить: ти знаєш, ти ходи туди у 20% випадків, а туди ходи у 80% випадків. І так, опа, а як це зрозуміти з цими відсотками? От. І тому ця логіка, вона полягає в тому, от якщо у нас вуха такі, у 80% це собака, а якщо такі, у 30% це кошка. І от такі відсотки на відсотки, от, і потім у нас такий вивід. 83% це собака, но 20, но 17% це кошка, розумієте? Оце була перша, скажімо так, підход, який полягав до тому, що у нас, скажімо так, така от, як ви правильно сказали, не комбінація, а яке це слово? Забув. В общем, така комплекс таких от, знаєте, уявлень, комплекс таких от, значить, который очерчивает оце це все, для того, щоб сказати, що це і хто це. От. Ну, ми знаємо, що даже можна, це може бути там, скажімо так, і хлопець, якщо йому дати там таку зачіску, надіти таку майку, там підставити там щось, якісь там випуклості і так далі, і можна теж сказати, що це дівчина. Ну, ви знаєте, да, усі трансгендери, там можна дійсно сплутати, тобто можна і людину обманути, і що там оці всі речі зробити. В общем, складна це річ, щоб обробляти зображення. От. І так, наш комп'ютер бачить зображення як екселівську таблицю. Усі, що ми бачимо, там червоні і так далі, форми, це вже праця нашої підсвідомості. Нічого цього наш комп'ютер, коли він пустий, нічого він це не робить. От. І ми оце з вами потихеньку будемо йти у цьому напрямку. О, у нас залишилось 5 хвилин. Ну, не важно, хоча б, головне, хоча б почати. Так. Значить, тим не менш, є дуже гарні. Досвід вже, результати. Ось така у нас, я скажу, дуже така складний малюнок, але вже такі, значить, є у нас, як це, успіхи, да, такі от, що ця штука, вона розпізнає. Бачите, що вона? Вона розпізнає, що це у нас людина, незважаючи на те, що вона сидить взагалі боком, обличчя не видно, напише персона, що це означає? 0,94. Як ви думаєте, що це таке? 0,94. Це відсоток впевненості, тобто 94%, що це людина. Ну, тому майже людина, розумієте? А що таке тіє 0,55, як ви гадаєте, що це означає? Галстук. Галстук, 55%, що це галстук. Ну, вона виділяє його. Потім маус, бачите, маус. Боком там якось вона стоїть, майже і не видно, що цього маусу. Ну, тим не менш, вона там знайшла. 27%, що таки, да, це маус. От. Чаєр, чай, чеш, що це таке? Чеє, да? Як ви гадаєте? Це те просто. Лець. А?
Стілець, Стілець. да, 80%. Там від цього стільця там кусочок спинки тільки видно. Ну, вона, сволоч, все так підглянула, так і зрозуміла. О, яка там, серйозна. Далі, оце у нас, значить, афроамериканець, такий кусочок його обличчя видно, тільки коли. Але вона його помітила. Написала, що 45% на персона. О, як. Ну, оцей стілець, він, половина його видна, 0,87. А оцей лаптоп боком стоїть там. Я даже. А, де у нас лаптоп? Оте от кусочок, це його що? Це його ручка. А. Ну от, і або це бок екрану. Ну, вона написала лаптоп 0,54. І навіть такий лаптоп. От. А що це? Помилилася вона або ні? Скажіть мені, будь ласка. А я гадаю, що вона помилилася. Це звичайна книжка. Ну, вона написала, що це лаптоп. Ну, це лаптоп 0,87, ну майже весь він тут бачений. Да? 0,92 боком сидить ця жінка. Значить, тут Із якась. ручкою. Що? Да. Із З. ручкою помилилась. Вона подумала, що це лаптоп, а це Да, ручка. да, да. Це ручка, але вона подумала, що це бок цього лаптопа. Помилилась. Но я вам скажу, тут і я би мог подумати, що це бок того екрану. Розумієте? Тут, ну, коротше. От так от вона. От для того, щоб це все зрозуміти, це яка велика, значить, навантажена на нашу, значить, епішну систему. Ну, йдемо далі. Що ще у нас є? Значить, є такі от системи, які, да, у дуже складних, значить, обставинах, значить, ці малюнки, значить, ці от кольорові плями, ну, вони накладуться одне на інше. Тим не менше, вона даже ось цією людиною, яка там майже закрита. Вона зробила для неї саме доповнену там, бачите, прямокутник, що це теж персона, де у нас там закрита. Оця от там рука закриває половиною та персона. Оці от машина, що ця нещасна машина майже зовсім закрита. Ні, вона зрозуміє, що це машина. О, як. І тут персону побачила. Там, не знаю, там нічого майже не видно. Ну, а персона. От, значить, доска з об'явою, там вона побачила з підписями. Сігнатура, це підпис. От, і оці машини. Тобто, ну, скажімо так, майже на рівні людини вона це, значить, такі от алгоритми, такі от, значить, методи, які все це можуть робити. Так. Ну, от, значить, що ми з вами можемо спіти? Давайте, може, це пропустити. Да, ну, ні, тоді отак от. Трошки з вами зацепимо і все. Значить, як наш комп'ютер бачить, значить, увесь світ, як просто таблицю Excel. І ми з вами що? Ми з вами спробуємо зараз почати, скільки вспіємо, там 3 хвилини. Як би нам виділити, значить, контур цієї восьмерки страшної, розумієте? От. Значить, яка у мене була ідея? Якщо у нас, значить, число більше, ніж 200, то це, так би мовити, тіло цієї восьмерки. Да? А як нам виділити контур, тобто краєчок? Є у вас ідея, як це зробити? Можна обвести чорним? А як обвести? Більш сіром. Більш сіром. Біль сиром. Так. Як нам знайти край? Отут, от бачите, чорний, а тут у нас білий. Як нам це от можна зрозуміти, що край у нас проходить от таким чином? От таким чином. А? Яка у нас може бути проста операція, яка у змозі це зробити? От, ну, да. Зробити поменше пікселей. Так. Ну, тоді буде дуже грубо. Тут і так мало пікселів. Це не те. От, бачите, ось тут у нас нолики, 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 то хопа, 41. Потім хопа, 160. Як оце зрозуміти, що тут щось у нас, що це у нас край? От три числа, 0, 41, 160. Що тут відбувається таке, що ви можете сказати, да, це край? Наростання числа. Во, правильно, правильно, так і є. Тобто difference, да? Різка зміна, причому різка, розумієте? От, була така, стала така. О, є переход, розумієте? Причому переход цікавий. Значить, тут у нас, бачите, переход куди? На звеличення, правильно? А тут у нас переход куди? На На зменшення зменшення. пішли. Тобто ми у наші алгоритми повинні і відстежувати і звеличення, і відстежувати і зменшення. І от коли це зміни відбуваються, тоді ми, хопа, ми робимо ще один малюнок, де у нас, ми, допустимо, усе у нас у чорному, а де у нас перехід, робимо білим. І от у нас тоді буде тільки контур. От наш цей термінатор, да, що він там зробив, от що він зробив. От
Тільки там, де перехід, у нього біла така лінія. А потім все це можна закрасити чорним. Тут уже він не розуміє, що це лицо, там сигарета, там все таке фігня вся. От головне, оце от контур. Все чорним, а контур білим. І тоді ми можемо оперувати з цим контуром, його розміри. Так, не важно, що у нього тут бляха, що він тут торчить, оця от палка. Все, це нас, скажімо так, да, увага. Куди націлена наша увага? Розумієте, тут навіть з'являється такий цікавий термін, як увага. Куди? Де ми обробляємо? Що ми обробляємо? Так, ну і от тоді давайте на цьому ми остановимося, у нас кінець третьої пари. На слідуючому лекції ми з вами подумаємо і напишемо, будемо писати код прямо на лекції, я вам показую свій код, і будемо обробляти малюнок, який що, який роблять оцю, от, значить, контур, це робить. От. А потім з цього контура ми можемо зрозуміти, яка форма цього контура, кругла там, трикутна і так далі, і потім в кінці кінців можемо, о, так це у нас шарик, розумієте, от, ага. Шарик тоді, а це в нас колесо, а це в нас кубік, розумієте? Кубік ми можемо схватити отаким чином, а шарик таким чином. Тобто машина вже в цих чисел страшних, от, вона знає, що вона може робити. Так, ну, от такі у нас, значить, вхідні, значить, наш короткі, ну, неважно, дякую, що ви прийшли, все одно я би там записав цю лекцію, щоб ви там побачили. Ось ми з вами будемо з цим працювати. Ми будемо брати, писати буквально код на Python, в такому вигляді, і ми будемо потім, отак от, було таке зображення, стало таке зображення, розумієте? Там щось регулювати, тут таке, щось середнє, потім от таким чином, це тільки контур, розумієте? І потихеньку ми з вами будемо рухатися. От. Це просто контури. Потім ми що там будемо шукати, де у нас обличчя на зображення. Потім ми будемо займатися нейромережами. Ну, тобто, отакі кілька головних таких серйозних, значить, ми з вами побачимо, що як ми його можна обробляти, щоб у вас було загальне уявлення, якими методами можна обробляти зображення для цього нещасного робота. От. І будемо робити так, також на Python будемо робити лабораторні роботи, які от, допомагають зрозуміти, що там перед нами, там у нас буде скільки, 3 або 4 лабораторних роботи. Я гадаю, що це буде дуже цікава робота. Художник. Хто в душі художник, я згадаю, що це вам дуже подобається. Ну от, на сьогодні тоді все. Так, слухаю, може було запитання, щось незрозуміло, більш-менш цікава. От, тема, як ви гадаєте? По лекції все супер, все зрозуміло і цікаво. Чекаємо лабораторно. Так, да, дуже гарно. Значить, я зроблю вам лабораторну по цій старої інтернет-речі, щоб ви там повністю її, те саме, ви її потім зробите. І слідуча лабораторна робота, ми з вами цю картинку будемо цю картинку малювати, там, щоб вона там була не така, в общем, не просто там цифр була, щоб там щось таке було, з цих цифр ми витягнули те, що нам треба. Ну тоді, дуже дякую, що ви прийшли, я вас не тримаю. Пробачте, можна ще декілька запитань там, по лабораторних роботах? Хочу спитати, до якої ніжки підключений наш світловий датчик, бо не можна розібрати. А, датчик освітлення до нульової, А0. Ага, дякую. І ще питання, чи можете ви перезавантажити плату, бо в моніторі порту не відображається значення з датчика світла? А, да, ну так, а що, не працює? Зараз я перевірю, странно, повинно працювати все. Там є код, ми просто сиділи разом над першою лабою. А, ну давайте, зараз ми тут, подождіть. А, я зрозумів вас, да, так, вибачайте, тут у мене повно всього, тут страшно скільки всього, так. Зараз я зайду туди. Так, о. Так, заходжу туди. Ти, де ж вона ця? Ага, от вона, TeamViewer. Так, підключитися. Ну, там перша лабораторна робота, цей датчик освітлення, це на 100% обов'язково. Там хоча б там зробити, щоб він мигала лампочки, крутилася ця штука, і цього там, що там у нас ще є, три освітлення і сервомотор, хоча б це. Так, заходимо, значить, на нашу, ой, це я запустив ще одну, воно не запрацює. От воно. Так, ну, ага, тобто він крутиться і все, так, зрозумів, так. Там, да, там код... Угу. Я навіть не прибирала. Угу. Ну, чудесно. Yeah. Зараз. Побачимо, що він там нафуричить. Зараз там ноутбук не супер. По швидкості. Так, ну гаразд. Як ви співаєте, в принципі, там все це робити? Ну,
Да, Да? якщо що, я там допомагаю. Ага, ну дуже дякую. Консультант. Ага, ну молодці, молодці. Так, ну що ж він. Да, можете не закривати це. А, ну можете просто цей файл якось там ваш, щоб ніхто там не побачив. Ага, от серва є. Ага, це просто серва. Ага, ну давайте ми оце серва додамо, щоб у нас цей датчик працював. Значить, по-перше. Там int light додаємо після intpost. Щас. Значить, перше, ми повинні це значення з цього датчика вивести у наш консоль. Розумієте? Тому ми повинні написати, що це у нас Serial serial. begin. Да, serial begin обов'язково. То я зрозуміла, там була помилка, все буде працювати. Ну, подождіть, а вдруг не працює? Так, ж Ну повинен ладно. бути, що ви будете там 9600, так, крапка з комою, от, потім що? От ми тер-тер-тер, значить це попрацювало, потім ми що, якусь зміну пишемо, int bright. Так, зробили bright, і всю bright ми запихуємо, а на log read, да? Read, і у наше а0, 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 так, крапка з комою, о. Значить, взяли туди, потім ми послали у наш серіал, послали це значення. Значить, ми пишемо серіал, тільки щоб це у нас print ln, то є, щоб у нас була кожна строчка з нуля. І аргумент який, так, що воно там, print ln, який у нас там аргумент, Брайт. bright, крапка з комою. Ну і все, так. Значить, це ми беремо і сюди її записуємо. Значить, у нас спочатку буде вимірювання і посилання цього рівня освітлення у наш це є, у консолька. Консолька у нас отут, де ося лінзочка, розумієте? У нас не було цього, коли ми робили Arduino, значить, на прошлому семестрі, значить, це саме, у симуляції. Там ми не працювали, ми симуляції працювали, розумієте? От. А тут вже справжня плата, тому тут все по-настоящему, все по-справжньому. Так, компіляція скетча, ну тут зараз почекаємо. І зараз ми побачимо, що у нас там буде відбуватися. О, я вас затримав, у вас є четверта пара або ні? Ні, нема. Ага, ну тоді ще 5 пара хвилин, воно тут декомпілюється, зашиється, і ми тоді побачимо цей брайт, що воно там вимірює. Вот. Ну тут що цікаво, що тут значить, оцей сервомотор можна зробити так, щоб він його просто поставити таким чином, щоб він перекривав цей датчик, вот, і освітлення буде менше, а потім відвести, освітлення буде більше. І от можна таким чином, значить, регулювати, значить, роботу цього датчика, бачити, що таки, да, освітлення змінюється, тому що ця кришка прикриває, там інший рівень. От. Ну, перший раз він компілює довго, потім там все швидше буде. От. Так, ну і що? І що? Так, це наші такі штуки. От. Ну, де це може відбуватися? Це розпізнавання, значить, наших малюнків. Ну, на сайті можна. Штучний інтелект, аналіз даних, це і є. От розпізнавання малюнків, це і є. Розумію? Ну просто ця, значить, задача, спочатку вона була на великих комп'ютерах, потужних вони це могли робити. А зараз вона опустилася, ця задача донизу, там контролери можуть це у змозі це робити, співають, там мікрокомп'ютери співають це робити. Тому можна зробити таку маленьку машинку на колесиках, і вона теж буде розуміти, що вона бачить. От. Тому от ми. Вже тема мікроконтролерів, ми вже це теж вчимо. Дрони, щоб вони бачили, що там з ними, за ними, під ними. От. І тоді цей дрон буде повністю автономний. От як людина летить, ага, це от треба от після цієї гори направо повернути, а там буде річка. Розпізнав річку, ну, так, правильно, їдемо далі. І таким чином, розумієте? От. Тобто йому не треба керування, не треба там керувач цього дрону. От. Значить, він летить сам. У нього немає радіозв'язку, і його там, скажімо так, збити радіохвилями неможливо. Він летить сам, як птиця. Птицю можна тільки збити чим? Ружьом, пострілами. Так, ну давайте ми побачимо. Значить, включаємо наш компорт, і у нас повинні бути що тут? Тут у нас, от, бачите, число 142. Це є наша там освітленість. А потім що у нас? Значить, вона теж стука повернеться туди-сюди. От. І після цього у нас, значить, буде нове число. Так, тут бачимо ми або ні? А, подождіть. Ага, от 144.
От. Ну, там трохи воно відрізняється, значить, можна зробити так, що воно було більш часто там у нас вимірюється. От. І тоді воно може вимірюватись, коли воно закрите, коли не закрите. Ну, подумайте саме, як це зробити. От. Тому що воно робиться як? Воно робиться значить, зараз, вибачайте, воно робиться у який момент? Не те, воно робиться у момент, коли він у ноль, повертається у ноль. А що таке ноль? А ноль, по-моєму, це він відкритий. А там так, чим більше світла падає, тим нижче значення. Там все навпаки, розумієте? Тому, коли наша та кришечка значить, закриється, то тут число буде більше. Що ми можемо зробити, щоб це побачити? Ми можемо ось це ось, значить, закоментувати, права кнопка «Закоментувати». І він у нас закриє нашу цей вот, і у нас там буде не 140, а побільше. От давайте ми спробуємо. І я вас відпущу. 3 хвилини, і я вас відпущу. Так, все нормально. Тобто він у нас повинен стати у позицію, що ця штука, флажок, буде, закриє цей і наш, отак от, як тут, пане, розумієте, закриє цей індикатор, він буде освітлений погано, і число, яке йому буде зчитувати, воно буде більше. Не 140. Боже, тут навіть пишеться 34-37. Те, що я виділив, тільки зараз помітив, навіть тут якийсь. О, пішов у нас, пішов. У нас там прошивка пішла. Так, гаразд. І ми. Поки йде прошивка, краще не нажимати на цю штуку, тому що вона до цього ж порта, де йде прошивка. Там може бути конфлікт, воно там може вилетіти. Тому от не чіпайте. Нехай воно дійде до кінця. І ми запустимо оцю штуку. От, бачите, якийсь мусор. О, 224. Так. І що ми тут бачимо? Де наша камера? Ну, як він там? Ага. І він різко попадає сюди, розумієте? А потім, хопа, в начало ставиться. От. Но в той момент, коли він ставиться, прямо йде вимірювання дуже швидко. І тому, от бачите, майже у 2 рази більше, значить, наше значення, тому що він закрив. Там зворотна пропорційність відбувається. Ну, ось так от воно працює. Ні, значить, форичить. Все, слава Богу, стенд у нормі. Так, ще може є запитання? Нема, дуже Нема. дякуємо за гарну лекцію і за Да. допомогу. Дуже дякую, що ви прийшли. Тоді не тримаю вас. Гарного вам дня і до побачення. І вам гарного Да, до дня. побачення, до побачення.